Вітаю, це тема Дня Крим. В студії Суспільного з вами ведуча Лариса Волошина. А говорити ми будемо про міжнародні резолюції. Європейський парламент закликав українську владу законодавчо захистити права корінного кримськотатарського народу. Про це йдеться у доповіді щодо імплементації угоди про асоціацію Україна-ЄС від 11 лютого. У цьому документі європарламентарі закликають Україну забезпечити права кримськотатарського народу на отримання об'єктивної інформації рідною мовою. Також у ЄС висловили стурбованість з приводу відсутності у держбюджеті України на 2021 рік окремої програми з допомоги депортованим громадянам. Водночас в Європарламенті дуже позитивно оцінили розробку стратегії підтримки кримськотатарської мови до 2023 року. Тож більш докладно про цей документ ми поговоримо з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Вітаю вас, пане Рефате. Доброго дня. Доброго дня. Ну, документ, наскільки я розумію, він, в принципі, ставить крапки над всіма «і» в питаннях, які вже багато років піднімають кримські татари. Тут є мова і про необхідність внесення змін до Конституції, говориться про необхідність прийняття закону про корінні народи, про право народу на самовизначення, про всі ці речі. От, пане Рефате, як пояснити, що європарламентарі зібрали докупи, в принципі, всю програму, яку багато років лобіює Меджліс, і, в принципі, висунули і українській владі як такий дороговказ? Чому в Європі це побачили скоріше, ніж в Києві? Ну, я можу десь намагатися пояснити, чому європарламентарі так ретельно побачили всі наші проблеми. Можливо, тому, що серед них є немало тих, які також знають з історії власного народу, власної держави про катастрофічні наслідки десятиліть панування Радянського Союзу або безпосередньо, як Балтійські країни, або через сателітні режими так званого соціалістичного лагерю, який був, скажімо, в Угорщині, чи тоді в Чехословакії, Польщі. Отже, ті, хто голосував за цей документ, а їх подавляюча більшість з числа європейських депутатів Європарламенту, вони дуже чітко розбираються в тому, що є невід'ємними правами тих чи інших, в тому числі корінних народів, і чому ці права мають бути зреалізовані. Вони, на відміну, можливо, від частини українських політиків, усвідомлюють, що як би ми не вирішували майбутнє Криму у складі української незалежної держави, але це майбутнє має бути дуже чітко пов'язано з майбутнім корінного народу Кримського півострову. І я думаю, що мотивації і були покладені в основу цієї частини резолюції. Пане Рефате, от я читаю, закликаємо Україну ухвалити закон про корінні народи України, про статус корінного кримськотатарського народу та про внесення змін до Конституції, визнавши національно-територіальну автономію кримськотатарського народу в межах України, зокрема Криму, що випливає з невід'ємного права корінного кримськотатарського народу на самовизначення. Чіткі слова. От зараз це вже не внутрішня українська дискусія. Тепер ці слова прозвучали в міжнародній європейській резолюції. Що далі? Ну, ви знаєте, що реалії чи особливості української політики полягають в тому, що іноді будь-які чіткі сигнали з боку наших партнерів чи дружніх таких країн, вони можуть перекручуватися. Ну, зрозуміло, що ці моменти, які вказані в резолюції,
в резолюції, якою схвалена доповідь щодо імплементації угоди, щодо імплементації угоди Україна-ЄС. Тобто це є чіткі орієнтири, які показують на те, що якою має бути Україна, щоб стати гідно, достойно серед інших рівних і гідних народів. Тобто нам говорять про те, що ми маємо подолати корупцію, що ми маємо завершити ті реформи, які розпочали, там судову, медичну, що ми маємо економічно розвиватися дуже прогнозовано, але при тому нам говорять про те, що ми маємо забезпечувати права людини в нашій державі, і ми маємо забезпечувати права корінних народів, зокрема кримськотатарського народу. Тобто це ті параметри, які не просто бажано би їх дотримуватися, але ті параметри, які мають бути досягнуті для того, щоб Україна була в сім'ї вільних європейських народів. Я думаю, що відношення українських політиків буде визначатися по-різному. Будуть ті, які зроблять вигляд, що вони цього не бачать і не чують. Будуть ті, які будуть дуже довго навколо говорити, щоб нічого не робити, як це було попередні роки. Але тут проблема в тому, пані Ларисо, що європейські парламентарі говорять не про щось таке з космосом пов'язане, вони говорять про ази міжнародного права. У вас є самобутній народ, кажуть українській державі, і він також в складі цієї української держави має зреалізувати своє право. В нього є це право на самовизначення. І бачите, ми написали те, що від них чули. Вони не хочуть якимсь чином, знаєте, щоб були якісь проблеми української держави. Вони хочуть у складі єдиної держави зреалізувати своє право на самовизначення, вони хочуть автономії. Ну, от ми бачимо, пане Рифате, от дивіться, ми бачимо, насправді, для тих, хто усвідомлює собі той шлях з глибин оцієї радянської імперії зла, коли кримськотатарський народ почав свій шлях до повернення додому, до своєї, фактично, зняття цього ганебного тавра, цей шлях, він був дуже довгий. Питання про автономію, як про право на самовизначення, прозвучало вже тоді. І от за весь цей період, дуже непростий, крок за кроком. І от зараз ми бачимо, що на рівні Європейського парламенту право кримськотатарського народу визнано. От воно визнано, от тепер воно є, воно констатоване. Я розумію, що це велика перемога, ви розумієте, що це велика перемога, але більшість людей скажуть вам, ну що, ну Україна не буде виконувати, Росія не виконує, Україна не буде виконувати. Яке це має значення? От що робити з тим, що до того, щоб все ж таки отримати це як справді законодавчий документ, ще потрібен час? Дивіться, намагання відновити автономію – ця вимога, вона супроводжувалася боротьбі кримськотатарського народу десятиріччя знаходження в вигнанні. Дві вимоги були, і вони були нероздільні. Повернення на свою батьківщину і відновлення автономії. Отже, щоб ми на своїй батьківщині теж не були такими, які не мають нічого, не можуть вирішувати свої проблеми на своїй землі. І радянська влада зробила все для того, щоб встигнути поставити нам перепони. Був проведений референдум в 1991 році, буквально напередодні розвалу СРСР. І тоді Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки пішла на зустріч цим вимогам російської більшості. І потім ми мали
2014 рік окупацію. Тепер, дивіться, ви ж знаєте, що я завжди говорю, що б ми зараз не робили би в Україні, от ці дні, в ці місяці, в цьому році, все має бути пов'язано з відновленням територіальної цілісності української держави. Все те, що ми не робимо, майже якщо завтра будемо говорити про, я не знаю, там врожайність на полях, ми все одно це маємо, ну, вибачте мене, я дуже умовно говорю, пов'язувати з тим, коли Крим повернеться під суверенітет української держави. І коли ми говоримо, щоб нікого не лякали ці слова, кримські татари, автономія, да ми вже наїлися цих автономій, що це за такий сепаратизм, відновлення національно-територіальне чи придання Криму, яка і так є автономією у складі України, придання статусу національно-територіальної автономії, це є такий якісний прорив щодо скорочення і набуття нових ефективних механізмів щодо деокупації Криму. Ми одразу, вирішуючи законодавчо в Україні питання відновлення прав кримсько-татарського народу, ми залучаємо такий великий, знаєте, такий сегмент міжнародного права для того, щоб посилити свої позиції щодо деокупації Криму. Я хотів би, щоб українські політики хоча б з цієї сторони підійшли близько до тих пропозицій, до тих зауважень, які є в резолюції Європарламенту. Умовно кажучи, я іноді так говорю, і деякі мої співвітчизники на мене ображаються. Я іноді кажу українським політикам: не хочете думати про кримських татар? Ну я ж не зможу вас цьому навчити. Тоді хоча б думайте лише про українську незалежність, про українську цілісність. І у вас тоді немає іншого виходу, як переформатувати статус Криму, надати йому статус національно-територіальної автономії за правом його корінного народу на самовизначення і все міжнародне співтовариство залучити задля захисту і прав корінного народу. Ну, от ми бачимо ще одне питання, яке в цій резолюції є, це питання мовлення, питання телеканалу АТР. Є величезний скандал, опозиція офіційно полягає в тому, що це приватний телеканал. Знову ж таки, плутається поняття приватний і комерційний, тому що телеканал, ми розуміємо, що він не заробляє. На чому він може заробити, якщо його аудиторія знаходиться в окупації і не є споживачем тієї реклами, наприклад, яка могла би бути на каналі. Але питання не в тому. От зараз в цій резолюції чітко говориться про те, що про підтримку цього телеканалу, про створення стабільних механізмів для цієї підтримки, навіть дається певний алгоритм, як це можна зробити. Друге питання, яке тут говориться, це про програму репатріації. І зазначають європарламентарі, що на 2021 рік оця програма не фінансується. От, пане Рефате, чи дійсно це так, що на рівні з відсутністю фінансування телеканалу ще й в бюджеті відсутні гроші на людей, які були депортовані? Ну, дивіться, попередні роки дійсно в бюджеті була така строка щодо облаштування депортованих осіб, кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані з території Криму. Але оскільки Крим є окупованим, то зрозуміло, що в межах тих ресурсів, які виділялися за цією строкою по цій програмі, там здійснювалися різні заходи. Я пам'ятаю, ми розглядали пропозиції щодо укріплення закладів медицини в Херсонській області, постачали їм обладнання сучасне, видавали книжки і різні інші були заходи. Але, власне, такого облаштування депортованих не було, оскільки Крим є окупованим. Це перше. І друге, дійсно значна частина тих ресурсів, які передбачалися в бюджеті, вони спрямовувалися на забезпечення інформаційної діяльності, зокрема телеканалу АТР. В цьому році виникли питання, і це дуже добре, що парламентарі європейські за це звернули увагу. Тут треба замість того, щоб подальше поглиблюватися взаємні якісь там звинувачення або якісь взаємні якісь докери, тут треба сідати і знаходити
оптимальні шляхи розв'язання і цієї проблеми також, оскільки ви абсолютно правильно сказали, в Україні взагалі немає, скажімо, прибуткових телевізійних каналів, тим більше не може бути таким канал, незалежно від його форми власності, якщо він основну частину своїх передач, програм він пов'язує з мешканцями тимчасово окупованого Криму, АТР є єдиним каналом, який мовить 3 мовами: державною мовою, тобто українською, кримськотатарською і російською, і в цьому є його привабливість для жителів окупованого Криму. Але, пані Лариса, я хотів би сказати, що в цій резолюції є ще один пункт, який, можливо, не всі звертають увагу, це 32-й. Я його зачитаю. Тобто Європарламент вважає важливим залучити Меджліс кримськотатарського народу як єдиний міжнародно визнаний представницький орган кримськотатар до діяльності такої платформи. Це йде в тому блоці, де говориться про підтримку кримської платформи. Тобто європарламентарі говорять про те, що вони вітають те, що буде майданчик, де будуть намагатися всі не лише говорити про Крим, а будуть говорити, як можна скоріше відновити суверенітет України над Кримом. Але при тому говорять, що вони вважають обов'язковим залучення Меджлісу як сторони кримськотатарського народу. Це є для нас також дуже важливий пункт. І я дуже сподіваюся, що організатори, а в даному випадку це є українська держава, організатори цього кримського форуму, кримської платформи, вони будуть виходити з цього пункту. Тим більше ми про це говоримо і на рівні адміністрації президента, Офісу президента, і на рівні МЗС місяцями. Я думаю, що все так воно і буде. Ну, це так, знаєте, як говориться повсюду, ніде не можна говорити ані слова про Україну без самої України. І от той же принцип, якщо його трошки переформувати, говорити про майбутнє Крима без кримських татар. Ну, ніхто не може. І ми цього не дозволимо, це правда. Ну от дивіться, насправді я була вражена цим документом, тому що я побачила абсолютно системне розуміння того, що таке деокупація Криму, що Україна на шляху деокупації Криму може досягти успіху виключно в такій кооперації з кримськими татарами, як країна, яка захищає права унікального кримсько-татарського народу. Фактично, європарламентарі надсилають сигнал, що бадатися за Крим, доводячи якусь з росіянами як за спірну територію, немає сенсу. Захищаєте корінні народи, і це шлях. Це ж сказано, це показано. Ми маємо визнання Меджлісу і Курултаю як представницьких органів корінного народу. Ми маємо визнання корінного народу, принаймні на рівні парламентських постанов 2014 року. Але ми не маємо законів. От ми бачимо, що фактично мовлення спільнот, тому що АТР – це мовлення, це ком'юніті-медіа. Насправді є така форма в Британії, в Німеччині, не суспільне, а саме ком'юніті. Коли люди збираються між собою, вони є власниками, і вони між собою роблять цей контент. І цим мовленню громад сприяють держави, тому що це є така форма незалежності. Тут ми бачимо, нема розуміння. Меджліс, Курултай, начебто ці слова звучать, але нема розуміння, що потрібно, що це представництво. І це представництво має бути долучено до розробки питань по Криму. От я хочу все ж таки спитати, що робити далі при наявності цієї резолюції і абсолютному нерозумінні Києва, що її треба імплементувати. Чи є, пане Ріфате, шляхи, щоб все ж таки отримати необхідні законопроекти, висунути їх і отримати схвалення в Верховній Раді? Чи є у Меджліса такі можливості? Мені хотілося б сказати, так, є, але знаю, що тут дуже складне, оскільки знову ж ми стикаємося
хотів сказати, з колективним розумом. Ну, якщо говорити про Верховну Раду України, то дійсно там рішення приймається накладанням голосів кожного народного депутата. І якщо вистачає голосів, ми маємо колегіальне рішення, ну, принаймні більшості народних депутатів України. Виходячи з того, що наскільки різні питання зараз роз'єднують депутатський корпус, і наскільки багато депутатів цього скликання, ну скажімо так, вони не так близько відчувають не просто от кримську біль, але взагалі вони не стільки відчувають ту загрозу, яка просто висить і нависає все більше і більше над Україною, хоча б лише тим, що війна продовжується вже 7 років, і замість того, щоб шукати разом з партнерами ефективні шляхи завершення цієї війни і відновлення територіальної цілісності, в українській державі все більше політиків чомусь схиляються щодо миру без вирішення питань територіальної цілісності української держави. І в таких умовах, я думаю, що багато з них просто не хочуть говорити і не захочуть говорити про Крим, про кримських татар, оскільки значна частина з них виходить з того, що не потрібно дратувати Росію. Ще одне питання, це вже на закінчення, це питання санкцій. В резолюції говориться про те, що є заклик до Єврокомісії та служби зовнішніх зв'язків, на них покладено відповідальність за розробку санкційного механізму аналогічного акту Магнітського щодо фізосіб та структур, залучених в масовому порушенні прав людини на окупованих територіях Криму та Донбасу. Тобто, в принципі, ми говоримо про те, що за Крим можуть бути нові санкції. Чи залучені Меджліс, кримсько-татарські експерти з експертних майданчиків до розробки подібних списків? Що це буде? Як це буде? Так, ми намагаємося максимально, ну тут немає вже таємниці, ми намагаємося системно працювати з депутатами Європейського парламенту, і особливо те, що стосується додаткових жорстких заходів щодо Росії. Ми відверті, і ми говоримо про те, що санкції мають виходити з того, ми або зможемо примусити Росію до миру, або просто ми імітуємо ці, знаєте, якісь результати. Ну, от особливо після того, як, знаєте, ми іноді теж шукаємо шляхи для того, щоб ті депутати нас зрозуміли не лише розумом, але й серцем, бо іноді дуже важко собі усвідомити, а які ж там фактори на це впливають. Ну, скажімо, оця ситуація з Навальним, з спробою його отруєння, дійсно, життя кожної людини, воно є безцінним, але і ми тут побачили, яка була бурхлива і дуже така активна позиція і не лише в Європарламенті, але по всьому світові, в тому числі і в Конгресі Сполучених Штатів, і наскільки це зараз, наскільки це просто зараз так побудило ті нові от такі будуть санкції приймаються до Росії, і ми з нашими контактами, з нашими європарламентарями говоримо, а що треба нам зробити, щоб ви відчули, як вбивають цілий народ. Хай і він не є мільйонами, але один із самобутніх народів, кримсько-татарський, 7 років окупації, це є таке повільне вбивство, і кожного дня, скажімо, вчора, ви знаєте, і про це говорили всі українські ЗМІ, о 5:50 дівчину молоду, яка є медсестрею пологовому відділенні в Сімферополі, забирає ФСБ. І 7 годин її тримають ФСБ на допиті, чому вона займається волонтерською діяльністю.
Це одна із кримських татар, яка налаштована на те, щоб в цих ситуаціях окупації допомагати іншим сім'ям, які є в скрутних ситуаціях. Скажіть мені, де різниця між тим, що когось спробували отруїти, а там, де вбивають цілий народ, або там вранці забрали дівчину з пологового відділення, вона медсестра, тобто вона там не рожала, але вона була на роботі. В неї така гуманна місія приймати нових людей в новий світ. А тут ФСБ забирають і кажуть, чому ти займаєшся волонтерською діяльністю, хто тебе змушує? Ви розумієте, що відбувається? І тут я просто хочу сказати, чим більш в українському суспільстві українські політики, вони чим більш втягуються в внутрішні такі чвари, тим менш вірогідності, можливості переконувати європейських парламентарів, що треба нам, як українській державі, допомагати. І тому ми, як Меджліс, робили і робимо все таке, щоб санкції і за Крим, і за інші злочини Росії проти України, вони були якомога швидше збільшені. Дякую вам, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Ну що ж, наостанок я хочу ще раз підкреслити, що дана резолюція, вона в принципі, по-перше, визнає політичну суб'єктність кримських татар, тому що там прямо вказано на Меджліс і на необхідність для України співпраці з представницьким органом корінного народу. Це визнання органів влади. По-друге, говориться про право кримських татар на самовизначення в межах незалежної української держави на своїй історичній батьківщині в Криму. Це говорять вже європарламентарі, це вже тепер частина європейської політики, а не просто якась мрія маленького народу. І далі ми бачимо, що от всі ці речі, про які проговорюються, вони, звісно, я хочу погодитися з паном Рифатом, що без сприяння держави неможливо абсолютно вирішити питання прав корінного народу на своїй землі. А відповідно і деокупації Криму так, щоб вона все ж таки принесла народу свободу. На цьому я з вами прощаюся. Цю програму для вас проводила Лариса Волошина. Я щиро дякую вам за увагу і закликаю вас підписуватися на наші сторіночки в соцмережах. На все добре.